Друзі, усім привіт, добрий вечір. Вас запрошує хокей, телеканал «Експорт» запрошує вас на хокей. Полетів із партнерами своїми Мільохіним і Буценком, і Корінчуком, перепрошую, в атаку. Мільохін на ворота завантажує, Буценко кидає, шайба в воротах, Нікіта Буценко відкриває рахунок. Ну що, щойно ми згадали про його дубль у попередньому матчі, і вже відповідає Донбас своїм швидким голом на швидкий гол Кременчука у грі номер 6 на Альтаїрі. Друга хвилина сьомого матчу фіналу, Нікіта Буценко 1-0 на користь Донбаса. Сергій Вітер вітає хлопців, які щойно були на льоду. Ще раз дивимось. Ну, от, здобування. Двічі дали можливість. Бірюков через лицевий борт на Шишлянникова. Той ставить корпус Кисельову. Кисельову толстушку допоміг. Кременчук іде в контрнаступ. Небезпечно зараз Сірано. В зону війшов і забиває він 1-1 з-під гравця суперника. Єгор Сіранов розмочив рахунок. Один-один. Все спочатку. Шайба в зоні Кременчука. Зараз у Донбаса момент, кидок, гол, 2-1. Здалося, на якусь мить, що все, Кременчук розібрався в тій ситуації, але Донбас відібрав, передача на Андрія Бірікова і кидок в незахищений кут воріт В'ячеслава Новицького. Повтор зі зворотньої камери нам допоможе розібратися в цьому епізоді. Зараз його колеги обов'язково покажуть. Роботяга, 96-й номер Донбас, Олег Шишлянников. Коли потрібно, він чекає в запасі, коли виставляє його на гру Сергій Віттер, він завжди готовий. У Дубініна момент, зрівнює рахунок Кременчук, Артем Дубінін. В дальній 9 зараз шайбу вкладає, Ілля Андрюхов нічого не бачив. Ну і там Коробов за воротами лежить, але зараз у нього є привід порадіти і підвестися на ноги. Дубінін виправляється за втрачену нагоду в першому періоді. І у нас знову рівний рахунок 2-2. Толстушко. Толстушко робить подарунок Буценкові. Мільохін. Кидок. Новицький. Пішов Григорян в зону Донбаса. Ок! Як запалюють зараз Григорян і Андрюхов. Григорян, дякує Богові, що серед хокейної амуніції є така, яка захищає найінтимніші місця. Мушля. Андрюхов після цього зіткнення радий, що шайба в воротах не опинилася. Ще раз. Тримується Кременчук в зоні атаки, півхвилини більшості позаду. Кременчук розташувався поблизу воріт Іллі Андрюхова. Простріл, шайба опиняється у воротах, і Кременчук виграє цей матч. І вперше в своїй історії хокейний Кременчук, хокейний клуб Кременчук і хокейний Кременчук стають чемпіонами України. Реалізували кременчужани більшість, сльози на очах Олександра Савицького. Він таки приводить Кременчук до перемоги в чемпіонаті. Перший титул. І перериває Кременчук гегемонію Донбаса в чемпіонаті України.